Маргарита виходить на маршрут трамваю вперше і не приховує свого хвилювання. Раніше працювала геодезисткою, втім, каже, втомилася від регулярних відряджень і вирішила спробувати себе у новій професії. Так і стала ученицею школи водіїв електротранспорту. Геодезист – це постійні командировки, просто надоело їздити по командировкам. Вирішила змінити професію. Я вожу машину, тому вирішила, що в мене вийде водити трамвай. Навчальний рік у школі водіїв, трамваїв і тролейбусів почався 1 жовтня. Випускники не лише дніпряни. Шестеро учнів їздили навчатися з Кам'янського та Кропивницького. Тепер треба перевірити набуті навички на практиці. Водійське посвідчення отримав 41 студент і одразу до роботи. Ну, перший раз, звісно, було страшновато. Тому що тут і тормозний путь більше, і сама машина велика. Тяжеловесне. Ну, це тільки перший раз. Потім вже все добре. Кондукторка Людмила каже, трапляються такі новачки, що стрімко приборкують трамвай. За 20 років роботи бачила, як з першого разу рушали без різких поштовхів. Але, каже, у більшості все приходить із досвідом. Все буває, звісно. Ну, звісно, так, треба привикнути, навчитися. Ну, все буде, дівчатки, все добре. Понад 40 студентів проходили навчання 5,5 місяців. Наразі вони виходять на маршрут разом з інструкторами. А вже на початку квітня почнуть керувати трамваями самостійно. Стас Коновалов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.